тема заняття буде корисна тим особам, які мають намір складати ЗНО з фізики цього навчального року. Застосування формули тонкої лінзи при розв'язуванні завдань ЗНО. Після повторення теорії ми з вами розглянемо розв'язок 7 завдань ЗНО різних років. Основні теоретичні відомості можуть бути сформульовані 4 тезами, що збиральні лінзи дають зображення предметів як дійсні, так і уявні, як збільшені, так і зменшені, такі, які дорівнюють розміром предметів, і які можуть бути як прямими, так і перевернутими. Можливі комбінації варіантів – це збільшені перевернуті, зменшені перевернуті, збільшені, уявні і прямі. Що стосується розсіювальних лінз, то цей клас оптичних деталей з криволінійними поверхнями дає тільки один тип зображень. Вони завжди зменшені, вони завжди прямі і тому завжди уявні. Третя теза. Формула тонкої лінзи, яка застосовується при розв'язуванні задач, поєднує 3 параметри, які характеризують тонку лінзу і взаємне розташування предмета та зображення. І четверта – це оптична сила лінзи, яка є величиною оберненої до фокусної відстані, якщо фокусна відстань вимірюється в метрах. Оптична сила лінзи вимірюється у діоптріях. Отже, основна властивість лінз – давати зображення предметів. Але положення зображення і його характер визначаються за допомогою геометричних побудов. І при цьому за цих геометричних побудов застосовуються ті промені, напрямок яких у просторі зображень добре відомий. Нагадаю вам, що лінзи, які називаються збиральними, мають ось таке позначення – це дублювання. А розсіювальні лінзи мають ось таке умовне позначення на оптичних схемах. Можливо, ви пам'ятаєте, і можливо, це як мнемонічне правило вам дасть змогу запам'ятати. Ви нещодавно вивчали передавальні і приймальні антени, от таким чином позначається передавальна антена, от таким чином приймальна антена. Можливо, це вам допоможе згадати в певний момент. Що стосується головних ліній, точок і площин збиральної лінзи, то ми маємо головну оптичну вісь, побічну оптичну вісь. Лінза розташована перпендикулярно до головної оптичної осі і перетинає головну оптичну вісь у точці, яка називається оптичний центр. Дві точки, які називаються фокусами лінзи. Цей фокус називається передній, цей фокус називається задній. Це точки, в яких перетинаються паралельні промені, які прямують відповідно з простору предметів у простір зображень паралельно головній оптичній осі або прямують з простору зображень у простір предметів теж паралельно головній оптичній осі. Ще є таке поняття, як фокальна площина. Фокальна площина – це площина, яка перетинає головну оптичну вісь у точці фокусу. Як я раніше сказала, ми при побудові зображень використовуємо 3 стандартні промені. Перший промень проходить через оптичний центр, не заломлюючись. Нагадую, це простір предметів, а це простір зображень. Промінь другий, який у просторі предметів поширюється паралельно до головної оптичної осі, перетинає задній фокус у просторі зображень. Той же промінь, який проходить через передній фокус у просторі предметів, прямує паралельно головній оптичній осі у просторі зображень.
Основні схеми побудови зображень у збиральній лінзі. Як я сказала, збиральна лінза може давати зображення перевернуті, прямі, зменшені, такі, які дорівнюють розміру предмета, збільшені, але уявні. Все залежить від взаємного розташування предмета і лінзи. Якщо предмет знаходиться за подвійним фокусом, зображення буде зменшене, перевернуте. Якщо знаходиться у подвійному фокусі, розміри зображення будуть такі самі, як і розмір предмету. Якщо предмет знаходиться між подвійним фокусом і фокусом, то зображення перевернуте, збільшене. Якщо у фокусі, зображення немає реального перетину, не буде, оскільки утворюються два паралельних промені, які перетинаються десь там на нескінченності. І якщо предмет знаходиться між фокусом і лінзою, то утворюється зображення пряме, збільшене і уявне. Чому уявне? Тому що у просторі зображень промені, які пройшли через лінзу, розбігаються і перетинаються їх продовження. Якщо ми побачимо, прорахуємо клітинки F, передній фокус і F задній, ми бачимо, що фокусна відстань передня і фокусна відстань задня збігаються, але за умови, якщо лінза знаходиться в однорідному середовищі. Якщо середовище до лінзи відрізняється від середовища після лінзи, то фокусні відстані передня і задня будуть відрізнятися. Певні утруднення викликають побудови зображень у розсіювальних лінзах. Розсіювальні лінзи. Як будуються зображення в розсіювальних лінзах? Один промінь йде паралельно оптичній осі, і він виходить так, що його продовження проходить через фокус. Причому, що цікаво, у розсіювальної лінзи цей фокус називається заднім, а цей фокус називається переднім. А той промінь, який прямує через оптичний центр, прямує не заломлюючись. І на перетині реального променю і уявного продовження ми отримаємо точку. Таким чином, ми подивимося всі без винятку схеми, ми маємо зображення пряме, ми маємо зображення зменшене і маємо зображення уявне, тому що саме зображення знаходиться у просторі предметів. Висновок. Лінза розсіювальна дає тільки один тип зображень – прямі, уявні і зменшені. Цікавим є випадок, який дозволяє розв'язувати дещо нестандартні задачі, коли мова йдеться про паралельні промені, які поширюються у просторі під кутом до головної оптичної осі, тобто як побічна оптична вісь. Якщо ми маємо, наприклад, цей промінь і цей промінь, ми можемо безліч промінів намалювати, але нас цікавить тільки той, який проходить через оптичний центр, не заломлюючись. А це означає, якщо ми проведемо фокальну площину, то цей промінь буде перетинати цю площину в цій точці, фокальну площину в цій точці. Тоді зразу зрозуміло, яким чином буде поводитись ось цей промінь і ось цей промінь. Те, що він йде через фокус, зрозуміло, а яким чином він буде йти, а ось таким чином вони всі будуть перетинатися в точці фокальної площини. Аналогічні міркування стосуються лінзи і розсіювальної. Попередній слайд дозволяє розв'язати задачу побудови зображення точкового джерела, що знаходиться на головній оптичній осі лінзи. Протягом з 2007 по 2019 рік ще не зустрічалося завдань зовнішнього незалежного оцінювання на визначення шляхом побудови розташування зображення як світного джерела, точкового джерела. Але
все можливо, можливо, у 20-му чи наступному такі завдання з'являться. Який алгоритм розв'язання цієї задачі? Ми проводимо будь-який промінь під довільним кутом. Інший промінь ми проводимо паралельно даному через оптичний центр. Далі ми проводимо фокальну площину, точка перетину цього променя, який проходить через оптичний центр з фокальною площиною, визначає положення точки, через яку пройде реальний промінь. Отже, продовжуючи його до перетину з головною оптичною вісю, ми з вами і побачимо, де ж знаходиться зображення S1 світної точки S, що розташована на головній оптичній осі. Аналогічні міркування і для лінзи розсіювальної. Формула тонкої лінзи, яка застосовується при розв'язуванні задач, запропонованих з цієї теми збиральні розсіювальні лінзи на зовнішньому незалежному оцінюванні. Є три параметри. Відстань предмета до лінзи, яка позначається літерою D, відстань від лінзи до зображення, яка позначається літерою F, і фокусна відстань – це відстань від лінзи до фокуса. Звертаю вашу увагу на те, як я називаю від предмета до лінзи, від лінзи до фокуса, від лінзи до зображення. Справа в тому, що в оптиці існує таке правило. Відстані, які ми рахуємо зліва направо, є додатніми, а які справа наліво є від'ємними. Тому, якщо лінза збиральна, і D, і F маленькі, і F велика, тобто фокусна відстань, є величинами додатніми. Ця формула, яка називається формула тонкої лінзи, об'єднує параметри D, F і F велике. Ця формула ще називається формулою Ньютона. В літературі вищих навчальних закладів ми можемо зустріти інші позначення предметної відстані, відстані F і фокусної відстані. Ну, фокусна не змінюється, її позначення. Проте головне, що це пов'язується предметна відстань D, відстань від лінзи до зображення і фокусна відстань. Величина, яка визначається як одиниця поділити на F, тобто обернена до фокусної відстані, виміреної в метрах, називається оптичною силою лінзи і вимірюється в діоптріях. ДПТР – діоптрія. Діоптрія – вона. Формула тонкої лінзи у загальненому вигляді, яка стосується як розсіювальної, так і збиральної лінзи, представлена ось вгорі. Плюс відноситься до лінзи збиральної, мінус відноситься до лінзи розсіювальної. Є ще таке поняття, як лінійне або поперечне збільшення лінзи, яке визначається відношенням величини зображення до величини предмета. Проте це дещо умовно. Ми можемо з вами збільшення позначати і дещо по-іншому. Наприклад, H буде – це величина предмета, а H маленьке буде величина лінійні розміри зображення. Відношення H великого до H маленького відповідно до цієї схеми можна замінити відношенням F маленького до D маленького. Це дуже легко довести, тому що якщо ми розглянемо два трикутника, які утворилися предметом, зображенням, головною оптичною вісю і променем, який проходить через оптичний центр, є подібними. А, Б, О, А перше, Б перше, О. Це подібні трикутники. Використовуючи властивість подібних трикутників, сторони H
велике так відноситься до H маленьке, як F маленьке відноситься до D. Це теж можна використати при розв'язуванні задач, відповідно до умови. Зараз ми з вами переходимо до розв'язування задач зовнішнього незалежного оцінювання, яке пропонувалося у різні роки. Чи то було пробне, чи то було реальне оцінювання. Мова йдеться про збиральну лінзу. Збиральна тонка лінза з фокусною відстанню 20 см утворює зображення предмета, розміщеного на головній оптичній осі на відстані 60 см. Звертаю увагу. На відстані 60 см утворюється зображення. Визначте відстань у сантиметрів, на якій розміщено предмет перед лінзою. Короткий запис умови. Я формально пишу, без F дорівнює це відстань до зображення, 60 см. Використовуємо формулу тонкої лінзи і знаходимо, що предметна відстань 15 см менше за фокусну відстань. А що це означає? А це означає, що зображення буде збільшене, воно буде пряме і уявне. Таким чином, якщо воно буде збільшене пряме і уявне, то тут треба було б коректно написати мінус 60 см. З урахуванням знаків ми отримуємо всі ті самі 15 см, але оцей розв'язок коректний, тому що він відповідає наступній схемі. Збиральна лінза, де у нас вийшло 15 см, фокусна відстань 20 см, а предмет знаходиться, зображення знаходиться на відстані 60 см. Тобто не завжди формальний розв'язок є коректним. В даному випадку треба було записати, що F дорівнює мінус 60 см. Але це виплило після того, як ми знайшли D, що дорівнює 15 см. Наступний момент пов'язаний із застосуванням збиральної, із застосуванням схеми, в якій розміри предмета та зображення збігаються. Збиральна лінза дає дійсне зображення предмета. Розміри збігаються, відстань між предметом і зображенням 1,6 метра, визначте оптичну силу лінзи. Відповідь запишіть у діоптріях. Відповідно до умови задачі ми використовуємо ось цю схему. Предмет знаходиться у подвійній в точці подвійного фокусу. Ми розбирали цю схему дещо вище. Якщо він знаходиться у точці подвійного фокусу, то це означає, що і зображення предмета буде знаходитись у точці подвійного фокусу, причому ці вже трикутники будуть рівними. Таким чином ми можемо записати за умовою D плюс F 1,6 метра, оскільки D дорівнює F і дорівнює саме через те, що однакові розміри предмета і зображення дві фокусні відстані, а це означає, що легко визначити, чому дорівнює фокусна відстань. Ми її маємо вимірювати в метрах, і тільки після цього, підставивши формулу для оптичної сили лінзи, ми отримаємо 2,5 діоптрії. Завдання 36 зовнішнього незалежного оцінювання пробного 2010 року. Чомусь воно свого часу викликало розгубленість при розв'язуванні. На розсіювальну лінзу вздовж її головної оптичної осі падає світловий пучок діаметром 2 см. Треба визначити фокусну відстань лінзи, якщо на екрані, який ми ось тут розташовуємо, утворюється світла пляма радіусом 5 см. Перш ніж я перегорну слайд, зразу вам можу сказати, що будуть утворені два подібних трикутника. Чим вони утворені? Вони утворені променями, які нібито виходять з фокусу і виходять розбіжним пучком у просторі зображень.
це вершина трикутника, це буде там, де знаходиться екран, це буде основа, спільна основа трикутників, це буде основа верхнього трикутника, і тоді можна буде, використовуючи знову ж таки властивість подібних трикутників, записати, що висота цього трикутника так відноситься до висоти зовнішнього трикутника, як основа цього трикутника відноситься до основи цього трикутника. Що ми і бачимо на наступному слайді. Це відношення D до 2R дорівнює F на F плюс L. І дуже швидко ми отримаємо розрахункову формулу для того, щоб відповісти на запитання, яка ж буде утворена пляма. Пляма буде, утворена пляма 5 см, отже, фокусна відстань буде дорівнювати 5 см. В зовнішньому незалежному оцінюванні 2018 року завдання 38 пропонувало визначити відстань від лінзи до уявного зображення предмета, якщо предмет розташований на відстані 1 метра від тонкої розсіюваної лінзи з оптичною силою мінус 4 діоптрії. Нагадую, як будується зображення в розсіюваній лінзі. Предмет, один промінь йде паралельно оптичній осі і виходить таким чином, що його продовження проходить через точку фокуса, інший йде через оптичний центр, не заломлюючись, на точці перетину утворюється точка, яка і визначає положення зображення. Якщо ми з вами коротко запишемо умову задачі, використаємо формулу тонкої лінзи, отримаємо у загальному вигляді формулу для визначення відстані, на якій знаходиться уявне зображення. З урахуванням знаків ми отримаємо значення мінус 20 см. Мінус 20 означає, що зображення предмета знаходиться у предметному просторі, тобто перед лінзою. Проте у сертифікаційних роботах, я роблю наголос на цьому, ви маєте у відповідь вказати модуль. Не писати тут знак мінус, а вказати тільки модуль. Ну тут кома ще буде, 0,0 писати не треба. Якщо сказано дати у сантиметрах, ми просто пишемо 20. Ніяких знаків ми не ставимо. В ЗНО 2016 року завдання номер 33 йшлося про фотографування дерева з відстані 15 метрів. Об'єктив фотоапарата дає зображення дерева зменшене у 600 разів. Треба визначити у діоптріях оптичну силу об'єктива і відповідь округлити до цілих чисел. Нагадую вам, як будується зображення предмета об'єктивом фотоапарата. Предмет. Використовуємо два промені, хід яких відомих, і отримуємо зображення зменшене, перевернуте. В реальних об'єктивах, ну, така картинка, яка стосується ведмедь на плівці, яка відповідає цій схемі, і такий симпатичний хлопчик, який об'єктивом фотоапарата спрямований на плівку, і, як ви бачите, зменшене зображення, перевернуте і дійсне. Давайте порівняємо око і фотоапарат, тому що остання задача, яку ми будемо розглядати, буде стосуватися ока як оптичної системи. Порівняльний аналіз. Плівка фотоапарата – це сітківка ока. Діафрагма фотоапарата – це райдужна оболонка. Об'єктив фотоапарата – кришталик. А шлях світла – однаковий. Що у ока, що у фотоапарата. Тобто ми можемо сказати, що всі ми маємо живий фотоапарат. Запишемо коротко умову задачі. Записали. За формулою тонкої лінзи ми будемо розв'язувати цю задачу.
Ми використовуємо попередній теоретичний матеріал, що збільшення G є відношення предметної відстані до відстані зображення, звідки F дорівнює D поділити на G, і отримаємо ось таку просту розрахункову остаточну формулу. Ну, звичайно, ми округляємо до 40, тому що 601 поділити на 15 – це буде трошки більше 40, а ми округляємо до цілих, тобто 40. Є такі апарати, які називаються проекційними, які дають зображення збільшені, дійсні на екранах. Так от, мова йдеться якраз про об'єктив проекційного апарату, який має оптичну силу 5,25 діоптрій. Екран розташовано на відстані 4 метрів від об'єктиву. І треба визначити мінімальну висоту екрану, на якому має поміститися зображення предмета. Причому висота предмета всього 6 см. Треба відповідь записати у метрах. Будь ласка, звертайте увагу, в чому треба записати відповідь. В деяких задачах, ви бачите, рекомендовано записати відповідь у сантиметрах, а в деяких – у метрах. Побудова зображення предмета об'єктивом проекційного апарату. Предмет знаходиться між подвійним фокусом і фокусом. Зображення збільшене. І якщо, наприклад, ми з вами розташуємо екран не тут, а ближче, це означає, що частина зображення буде зрізаною. Тому нам треба визначити мінімальний розмір цього екрану. Ось мінімальний розмір цьому екрану для того, щоб все зображення на ньому помістилося. Після того, як ми коротко записуємо умови задачі, використовуємо формулу тонкої лінзи, робимо відповідні математичні перетворення і отримаємо розрахункову формулу. Я вже в черговий раз роблю наголос на тому, що нам треба використовувати остаточну розрахункову формулу. Чому саме, я вже наприкінці заняття скажу. Ми отримаємо 1,2 метра, тобто розмір екрана має бути 1,2 метра для того, щоб зображення на ньому повністю було розміщене. Ну і ми використовуємо зараз знання, що стосується ока, вади зору і окуляри, для того, щоб розв'язати останню задачу на даному занятті. З точки зору анатомії, око складається з тих елементів, які ви бачите. Скловидне тіло, кришталик, кругівка, світло, зіниця, райдужна оболонка і так далі. А ми на нього подивимося очима фізика. Око як оптична система. Ми тут бачимо і те, що називається рогівкою, і передньою камерою з вологою, і кришталик, і скловидне тіло, і всі вони, біля всіх записані показники заломлення. Вони практично однакові, ці показники заломлення, а паралельний промінь, який потрапляє на око, кришталиком фокусується на сітківку, яка виконує роль екрана. Це схема показана для здорового ока. Для здорового ока. Якщо ж людина має короткозорість, таку ваду, то зображення утворюється перед сітківкою, тобто кришталик має велику оптичну силу. Якщо ж людина страждає на далекозорість, то оптична сила кришталика буде слабкою і утворюється зображення за сітківкою. Коригувати короткозорість ми можемо розсіювальною лінзою, для того, щоб трошки послабити оптичну силу кришталика, і тоді зображення буде не перед, а на сітківці. І трошки підсилити оптичну силу кришталика далекозорою людини, і тоді буде не за сітківку, а знову буде на сітківці. Тобто ми добре бачимо, коли зображення знаходиться саме на сітківці.
І, я так думаю, це вже буде останнє завдання, яке викликало найбільше запитань, і мало хто цю задачу розв'язав в рамках ЗНО, тому що, по-перше, вона вже була 34-та, вони всі вже були стомлені, а по-друге, задачі такого плану вимагають глибокого розуміння ока як оптичної системи. Тому зараз ми з вами розглянемо цю задачу, і я думаю, що аналогічні завдання будуть вами розв'язані дуже успішно. Коли людина знімає окуляри, їй зручно читати, тримаючи книжку на відстані 40 см. Яка оптична сила окулярів? Відстань найкращого бачення – 25 см. Відповідь запишіть у діоптріях. Зрозуміло, що йдеться про коригування далекозорості, так? Що таке 25 см? Це буде предметна відстань, предметна. Тобто там, де ви маєте розташувати предмет, одягаючи окуляри. 25 см, одягаєте окуляри і дуже добре бачите. А що таке 40 см? Це якраз очі далекозорої людини розглядають не предмет, а його зображення. Його зображення, яке знаходиться у просторі предметів. Тому відстань ця буде від'ємною. Ми знову ж таки використовуємо формулу тонкої лінзи, враховуємо знаки і знаходимо, що оптична сила дорівнює 1,5 діоптрії. Чому я наполягала при розв'язуванні 7 задач отримувати розрахункову формулу? Якщо ми прочитаємо, до речі, я як далекозора людина одягаю окуляри і розташовую на відстані 25 см. Записано, що у завданнях з короткою відповіддю числові розрахунки доцільно робити за остаточною формулою розв'язання задачі в загальному вигляді, тому що проміжні числові розрахунки потребують округлення деяких величин, що веде до отримання округленого остаточного результату. І, користуючись нагодою, я хочу звернутися до моїх слухачів підготовчих курсів Політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Ви зараз виконуєте індивідуальну атестаційну роботу номер 4. Заняття у нас припинені, тому мої рекомендації наступні, що завдання 7-8, як першого, так і другого варіанту, четвертої атестаційної роботи, ви можете розв'язати, застосувавши теоретичний матеріал даного уроку. Дякую за увагу, бажаю вам успіхів, маю надію, що заняття було для вас дуже корисним.